новин на 34-му телеканалі. У студії Тетяна Заєць. Події понеділка в деталях від наших журналістів. Дніпро у заторах. Новий міст таки перекрили на ремонт. Як уминають тягнучки водії. Річниця без візу. За рік більше як 20 мільйонів українців побували за кордоном. Чи стала Європа ближчою? Не гудуть. У Павлоградському та Петропавлівському районах загинули понад 200 бджолиних сімей. У чому причина? Новий міст у заторах. Переправу знову перекрили на ремонт. Ту саму ж частину. На другій половині встановили реверсний рух. По одній смузі у кожен бік. Напрям третьої ж змінюється протягом дня, залежно від потоку машин. Зранку із лівого берега машини їхали по двом смугам. Проте це не врятувало від заторів. На проїзд переправою люди витрачали вдвічі більше часу. Замість звичних 3 хвилин доводилося їхати близько 8. В день затори охопили центр Дніпра і заїзд на міст. На лівий можна було дістатися лише однією смугою. Замечательна ситуація. Якщо б він ще був год назад зроблений, такого б не було. Ужасно, якщо чесно. Хотілося б получше. Через старий мост, через Кадацький неудобно об'їжджати. Це вже не перший год, як би таке. Ну, просто кошмар. Тяжело, не смертельне. Всі ж розуміють, к чому це все йде. Потерпимо, недовго залишилось. 3 поранених із Донеччини доставили вихідними до Мечникова. Усі у важкому стані. Наймолодшому 23 роки. У бійця мінно-вибухові травми голови, обличчя та шиї. Осколки влучили йому у очі та ніс. Тіло обгоріло. Поранений при тямі, каже, потрапив у ворожу пастку і підірвався на міні. На передовій він був 2 роки. Вона в мене зробила під ногами. Тобто, як саме, я навіть, кажучи, не зрозумів. Як стався цей випадок? Звісно, хочеться, щоб вже вилікуватися побистріше. І дуже хочеться повернути себе скоріше до себе, свій підрозділ. Другі бійці, одному 55 років, він отримав міна зривне ранення на посту, обстоятельств не пам'ятає. І третього бійця, він наш земляк з Дніпра, у нього польове ранення ног, 31 рік. Потерял много крови, травматический шок, и врачи-реаниматологи перелили более 2 литров крови. У Кривому Розі капітально ремонтують школи. Роботи тривають у 4 навчальних закладах. Кошти виділило німецьке товариство міжнародного співробітництва. Виконали лише половину робіт. Чи встигнуть до 1 вересня? Наш криворізький кореспондент Всеволод Прокоф'єв знає деталі. У цій будівлі розмістилися одразу 2 школи – 1-та і 20-та. Тут ремонт іде повним ходом. Вже утеплили пів фасаду, потім замінять покрівлю, оновлять спортивну залу та їдальню, а також приведуть до ладу подвір'я. Капітально ремонтують і 58-му школу – вперше за 70 років. Замінена повністю криша, утеплен фасад, всі окна замінені на енергозберігаючі, зроблена нова система, водоотводна система, помінена повністю каналізаційна система, приведені в порядок туалети, приведені в порядок всі поміщення. Ремонтують і 76-ту школу у Тернах, і 115-ту в Інгулецькому районі. Усе коштом німецького товариства міжнародного співробітництва. 76-та школа, вона вже знаходиться в стадії завершення всі роботи, тобто ми вже готуємося до того, що школа в нас 100% підготовлена. По 58-й школі роботи продовжуються, маємо надію, що до 1 вересня, так як обіцяють нам, і по 58-й, і по 115-й, і по 1-й роботи будуть завершені, і діти зайдуть в нові умови навчання. Усього ж з бюджету міста цьогоріч на школи витратять понад 50 мільйонів гривень. Вони підуть на заміну вікон та покрівель, оновлення спортивних і актових залів, а також на ремонт систем опалення та водопостачання. Роботи запланували у понад 100 закладів. Всеволод Прокоф'єв, Віктор Степанов. Деталі. Коли рідні стіни калічать, кілька років багатодітна мати із Березового, що на Донеччині, шукала причину хвороби дітей. Її маленькі сини задихалися, і ніякі ліки їм не допомагали. Чому і що змусило недух відступити, розкажуть мої колеги. Для братів-бодаків у збережжя Азовського моря – улюблене місце ранкової пробіжки. Також на піску вдосконалюють прийоми з тхе-кво-ндо. Робимо розмінку, спарингуємося. Молодші брати повторюють за старшим Єгором. Він для них – авторитет. Ми ходимо на тренування, щоб не дратися на вулиці, а наоборот – захищати маленьких, себе захищати.
Такі вправи й морське повітря допомагають стримувати тяжку хворобу братів. 7-річний Степан та 11-річний Єгор страждають на бронхіальну астму. Я хочу поменше боліти, бути здоровим, сильним. 7 років тому недуг одночасно проявився в обох. Діти задихалися, страждали від сильних нападів. Звісно, ми не чекали, ми визивали скору, нас увозили в лікарню. Бодаки жили в селі Березовому, що поряд із Мар'їнкою. Ми купили дім, і от з того моменту як-то почала у нас з'являтися ця задишка. Виявилося, захворювання спричинила алергія на кліщів, які завелися в стіні будинку. Треба було терміново лікувати дітей. Та почалася війна. Очень страшно, звісно. У нас згорів сусідній дім, було прямих 2 попадання. Сім'я переїхала до Маріуполя. Попервах без роботи і житла було дуже важко. Воспитувати дітей, піднімати без копійки – це дуже тяжело. Якщо стосується препаратів, які необхідні, а тобі не за що їх купити. Грошей вистачало тільки на оренду невеликого будинку. Ми живемо в коробках, тому що домик сам по собі маленький. Але головна проблема цього житла – грибок. Дуже небезпечний для хворих на бронхіальну астму. Після ґрунтовки, шпакльовки плісень все одно з'являється. Степан і Єгор можуть вільно дихати, тільки приймаючи ліки. Їх видає гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Ренату Леонидовичу, звісно, огромне спасибо, що він не забуває про нас. Ця допомога велика і для нашої сім'ї, і для всіх діток Донбасу. Штаб Ріната Ахметова надає масштабну підтримку дітям з Донецької та Луганської областей протисудомними і протиастматичними препаратами. Таку допомогу вже отримали понад 1300 дітей. Ми все-таки ізбавимося від цього недуга і побідемо. Так сказати, болезнь нашу. Наталія Лоба, Ростислав Сисоєв, Оксана Корчма. Деталі. Продукти подорожчають уже цього тижня, прогнозують експерти. З 1 липня підвищується прожитковий мінімум. Собівартість зросте, відповідно, і ціни поповзуть вгору. Тільки за останній тиждень здорожчали курятина, цукор, олія та хліб. Незмінною лишилася гречка. Свинина, картопля, молоко, яйця та макарони здешевшали. Це зумовлено виключно сезонністю товарів, зазначають економісти. В результате того, что прожиточный минимум для трудоспособного населения увеличится на предел 150 гривен, мы можем ожидать поднятия цен на 5-7%. Рік без візу. Більше як 20 мільйонів українців уже відвідали Європу. Здебільшого обирають у Польщу та Угорщину. В Україну заходять лоукости і нові автобусні рейси. Більше всього їх у Львові. А ось із Дніпра до Європи дістатися важко. Та варіанти все ж є, які розкаже Анна Коновал. 11 червня 2017-го ЄС скасувала для нас візи. Вже рік українці вільно мандрують Європою. Я вже пользувалась безвізами, це дуже удобно. Конечно, быстрее, легче и вообще не возникает никаких вопросов на границе. Серед популярних напрямків, кажуть у турагентствах, Польща, Угорщина, Румунія. Відкрили українці для себе і європейські курорти. Надають перевагу пляжам Італії та Іспанії. Кількість пропозицій росте, ціни не кусаються. Іспанію реально було взяти там за 500 євро на 2 тижні перебування з перельотом. Італія, теж от від мінімальних цін іду. Це може бути десь 800 євро. До України активно літають лоукости та ходять міжнародні автобуси. З Дніпра можна дістатися Австрії, Болгарії чи Греції. Ряд сезонних перевозчиків, сезонних направлень – це Болгарія, Бургас. Літають також з Дніпра щонедільно рейси. І Салоніки. Теж раз в 10 днів, недорогой, там від 5 тисяч гривень можна купити білет. Подорожувати автобусом довше, проте дешевше. Так, рейс до Кракова з Дніпра коштує 1000 гривень. Загалом пропозицій багато. Українці активно їдуть до ЄС, кажуть туроператори. За рік без візу країни Європи відвідали понад 20 мільйонів співвітчизників. Анна Коновал, Андрій Маронюк. Деталі. Смерть на воді. Перша за літо у селі Вишневому Покровського району потонув молодий чоловік. Тіло знайшли місцеві у ставку. Загиблому було 26 років. Рятувальники застерігають, купатися дозволено лише на офіційних пляжах.
Рятувальники закликають відповідально відпочивати на воді. У нас на території області визначено 42 місця відпочинку, з яких 22 мають офіційні пляжі. Якщо говорячи про місто Дніпро, то це 16 місць відпочинку і 3 офіційні пляжі, на яких чергують співробітники служби порятунку. Дитина під кайфом. У Дніпрі поліція затримала 12-річного хлопця. Він розгулював неподалік від вулиці Титова і дивно поводився. Поліцію та швидку викликали перехожі. За попереднім висновком лікарів, хлопець перебував під дією наркотиків. Батьків затриманого шукають правоохоронці. Наступна історія в нас трапилась вже 10 червня. Близько 11 години на 102 зателефонував чоловік, розповів, що на Січеславській набережній в стані шоку перебуває дівчина. Вона у мокрому одязі та подряпинах. Поліцейські одразу прибули за вказаною адресою і виявили 17-річну вже дівчину. Викликали на місце її матір. Пізніше неповнолітню доставили до лікарні для проходження медогляду на вживання наркотичних речовин. Збив людину та поїхав. У Кривому Розі поліцейські розшукують авто і його власника, який скоїв ДТП і втік із місця події. Під колесами опинився 32-річний чоловік. Його ушпиталили. У постраждалого травми черепа та численні переломи. Прогнозів щодо його одужання лікарі не дають. Невстановлений автомобіль під керуванням невстановленого водія здійснив наїзд на пішохода, після чого зник з місця злочину. Працівникам поліції попередньо вдалося встановити, що ймовірно наїзд на пішохода здійснила авто ВАЗ червоного або вишневого кольору. На Дніпропетровщині гинуть бджоли. Мор медоносних комах зафіксували у Павлоградському та Петропавлівському районах. За останні 3 доби загинули більше 200 сімей. Пасічники кажуть, зазнали чималих збитків. Чим потруїлися бджоли, знає Андрій Бережний. Пасіка Олександра розташована у Павлоградському районі, недалеко від села Левадки. Саме там епіцентр мору бджіл. Йде прям вихлобучування мертвої пчели слідкова. Вона вивалюється, мертва пчела. Полуживая. Но погибали, ну, даже трутни. Чего он погиб? Он мед не носит. Как он траванулся? Пчела принесла яд в улей. Пасічники впевнені, причиною загибелі бджіл стали хімікати, якими напередодні фермери обробили поля. Я тут ще самоліт вчора. Летить низько і запасати перелітає прямо понад полем, сюди пиляку прямо піднімає і прямо на хутір. І пішло по то пройшов по всій пасіки, все, тут приїхав із села, там 90 сімей погибло. Епідемію зафіксували одразу в 2 районах Дніпропетровщини – Павлоградському і Петропавлівському. Збитки, кажуть пасічники, колосальні. У районних адміністраціях вже розпочали власне розслідування. Нами буде створена розпорядженням комісія, до якої будуть залучені представники органів Держпродспоживслужби та представники об'єднаної територіальної громади і фермерів, які обробляють землі на зазначеній території. Після розгляду комісії будуть повідомлені факти та причини потравки пчіл. З'язатись з фермером, який оприскав поля невідомою речовиною, не вдалося. Чоловік не відповідає на дзвінки, тож пасічники звернулися до поліції. Вказана подія зареєстрована відповідним чином до Павлоградського відділу поліції. Наразі правоохоронцями встановлюються причини та умови, що призвели до загибелі бджіл. Мертвих бджіл та зразки меду направили на експертизу. Пасічники сподіваються, що там з'ясують, чим саме потруїлись бджоли, а головне, чи можна їсти їхній мед. Андрій Бережний, Тетяна Мельникова, деталі. Англійську, німецьку та французьку вивчити за літо. У Кривому Розі відкрили пришкільний табір, де можна опанувати кілька іноземних мов. На канікулах його відвідують понад 300 учнів. Як навчають, бачили наші журналісти. На полі хлопці ганяють м'яча, а за кілька метрів на майданчику група дітлахів вправляються у французькій. Так, у 4-й школі Кривого Рогу на канікулах вивчають мови. Це табір, це відпочинок дітей. Ми не заводимо дітей в класи. Ігри – це найкращий момент для табору, для повторення різної лексики, яку вивчили на протязі року. Із французькою школярі знайомі лише рік, однак впевнені, у Парижі тепер не розгубляться. Bonjour. Comment t'appelles-tu? Je m'appelle Ga. Ça va bien? Ça va bien. Au revoir. Au revoir. Ich kann nicht Auto fahren. Ich kann Auto nicht fahren.
Їх кам мопед нігтфарм. А у класі тим часом урок німецької. Тут усе серйозно. Разом із мовою вивчають культуру та звичаї німців. Ми вивчаємо цікаві скоромовки, намагаємося дослухатись до інтонації, наприклад, дивимося інтерв'ю і потім робимо інтонування, з інтонування таблицю, або робимо спеціальні усілякі цікаві завдання, що можна робити в іноземних країнах, що не можна. Я, коли виросту, хочу переїхати жити в Германію, і для цього вчу німецький. Він дуже похожий на англійський, але складний в произношенні. Також тут є заняття з англійської. Табір четвертої школи – єдиний у місті, де дітей навчають трьох іноземних мов. В цьому році наша школа прийняла участь в проєкті GoTem. Наші вчителі їздили в апрелі-маї місяці туди на підготовчі курси, нам дали програму. І ми вирішили на базі школи створити не тільки англійський лагер, англійські уроки для дітей, але й французькі і німецькі. Загалом у Кривому Розі понад 120 пришкільних таборів. Нудьгувати дітлахам не доводиться. Використовуються повністю ресурси міста і районів. Діти мають змогу відвідувати як комунальні заклади, так і приватні заклади. Це й басейни, розважальні клуби, боулінг-клуби, музеї, виставки, вистави, якісь історичні пам'ятки, які знаходяться в нашому місті. У пришкільних таборах діти відпочиватимуть до початку липня. У дві зміни. Та якщо буде попит, кажуть освітяни, організують і третю. Всеволод Прокоф'єв, Олександр Бондаренко. Деталі. З Бельгії, Великої Британії та Німеччини цьогоріч Дніпропетровщина прийняла з півсотні іноземних делегацій. Презентували область і у столичній торгово-промисловій палаті. За підтримки партнерів в регіоні працює програма безкоштовних канікул за кордоном. За останні кілька років понад 1000 школярів побували у Хорватії, Німеччині, Литві та США. Минулого тижня на відпочинок поїхала чергова делегація дітлахів. Восьмеро дітей з родин учасників антитерористичної операції з нашої області поїхали на безкоштовні канікули до Данії. Це група дітей віком від 9 до 13 років. Поїздка до Данії триватиме 10 днів і на дітей очікує, як зазвичай це буває в наших проєктах, дуже активна та насичена програма, яка передбачає і освітні компоненти, і відвідування якихось цікавих місць у Данії, різноманітні екскурсії. А на цьому у нас поки що все. Більше новин на сайті 34.ua. І залишайтеся з деталями, якщо хочете знати більше. В Україні у Дніпрі презентували виставку, присвячену вихідцям з Німеччини. 24 стенди з унікальною інформацією розмістили у холі міськради. На них ілюстрації, карти, архіви та документи. Усе про історію та культуру німців, що мешкали в Україні від 10-го до початку 20-го століття. Організатори кажуть, головна мета виставки – показати, яку роль відігравали німецькі переселенці в економічному, політичному та культурному житті України. У мерії експозицію представлятимуть місяць, далі вона поїде іншими містами Східної України. Німецька діаспора грала положительную роль вообще в развитии социума Екатеринославской губернии. Здесь написано много очень интересного материала, который не найдешь ни в одной книге, она из первоисточников. Эта выставка покажет традиции отношений между Украиной и Германией, влияние немецких предпринимателей, фермеров и другие на развитие промышленности и сельского хозяйства здесь, в Украине.